В Житомирському агротехнічному коледжі відбувся день відкритих дверей, на якому абітурієнтам було продемонстровано сучасну матеріально-технічну базу навчального закладу і рівень підготовки майбутніх спеціалістів. На день відкритих дверей зібралися викладачі, абітурієнти з батьками з різних районів області, щоб поспілкуватися, ознайомитися з умовами і обрати вірну стежину у житті професійної діяльності. Сьогодні перед абітурієнтами 2016 року серед головних питань – куди йти вчитися, який навчальний заклад і яку спеціальність обрати, щоб вона була до душі, щоб в обраному фахі можна було б розкрити свої внутрішні здібності і власний потенціал. Я дивлюся, що ви приїхали, з якого району це приїхали? Червоноармійськ. Тобто приїхали, щоб ознайомитися з умовами вступу, щоб ваш син пішов навчатися. Хоч яку спеціальність плануєте обрати? Техніко-електрик. А чому саме, можливо, вже хтось був, навчався в цьому коледжі? Ну, батько його навчався в цьому коледжі. А дід у нас електрик, брат, дядько електрик. Тобто йде по наслідству, так? Династія електрики. Раніше була династія, зараз кажуть корупція, не знаю. В цей день абітурієнти відвідали студентську їдальню, ознайомилися із умовами проживання у гуртожитках. З маленької садово-городньої школи, заснованої у 1928 році, за свої неповні 90 років коледж перетворився у один із найбільших аграрних закладів освіти першого-другого рівнів акредитації. На сьогодні у коледжі функціонує 5 відділень, 12 спеціальностей, де навчається 1500 студентів денної та заочної форми навчання. Майстерня проводить практичне навчання студентів. У нас є навчальний двигун, якого студенти, коли приходять на практику, розбирають, потім збирають це все діло. Проходять токарну справу, ну, слюсарну. Я не кажу, що вони там мають дуже досвід, получають великий, але ази вони, по крайній мірі, вони знають. Кузня у нас є, зварювальне відділення у нас є. І у нас в даний момент електротехнічне відділення, прибрали ми ноутбук і автосканер, і виявляємо несправності на автомобілях. Зацікавленість присутніх викликали навчально-виробничі майстерні, де студенти здобувають не лише фахові спеціальності, але й робітничі професії. Ти приїхав сюди, щоб подивитися, які спеціальності обрати чи не так? Так. Що тобі до вподоби? Газо та водопостачання. А чому саме на цей факультет ти вирішив? Можливо, хтось вже вдома закінчував? В мене сестра навчається ще тут. І ще рік от залишився. Та я хочу теж піти на газу та водопостачання. Звідки ви приїхали? Я з Житомира тут, у місті. Чому саме ти собі там сьогодні на день відкритих дверей сюди? Подивитися, які тут є спеціальності. І що тобі до душі? Ну, мені більше до душі – це бізнес, в банку працювати. І агрономія. А чому саме агрономію ти обираєш? Навіть не знаю, просто так вибралось. Хтось, може, з роду в тебе є агрономами? Ні, немає нікого. Тобто будеш першим агрономом, якщо пощастить поступити? Можливо. В цей час на автотрактодромі відбувалися конкурси на кращого водія і механізатора. А студенти старших курсів всіх присутніх частували найрізноманітнішими кулінарними виробами власного виробництва. Ми в черговий раз гостинно розпахнули двері нашого навчального закладу. А щоб відповісти на вас лаконічніше, на ваше запитання, то сьогодні наші студенти сказали, що краще раз побачити, чим 100 раз почути. Сьогодні батьки і діти переконаються ще раз і ще раз, якщо вони зроблять вибір на користь Житомирського агротехнічного коледжу, то вони не помиляться. Перше, ми показали дітям сьогодні наші гуртожитки. 21-22 градуси зимою. Сьогодні діти роздягнуті, спокійно ходять.
А може найперше і найголовніше, що 80% – це державне замовлення. Що значить для сільського чи міського учня сьогодні безкоштовне навчання плюс стипендія 600-700 гривень? Хіба це не перевага? А чи не перевага, що нам не треба боротися чи шукати директора, чи його заступника, щоб поселитися в гуртожиток? Діти, а сьогодні студенти ведуть екскурсії, сьогодні студенти на імпровізованих майданчиках працюють. По 2-3 чоловіка в кімнаті. Сьогодні ми відкрили радушну їдальню нашу. І показали, що сьогодні за 15-16 гривень у нас дитина може якісно харчуватися. І перша, і друга страва, і салатик. Все сьогодні налаштовано, щоб вони відчули для студента. Саме в епіцентрі студент нашого навчального закладу. Без перебільшення скажу, тут є батьківське піклування про того, хто поєднав долю з нашим навчальним закладом. А щодо столової, ми сьогодні показуємо наше тепличне господарство, наше колекційне поле, як діти працюють, як заробляють. Сьогодні ж, ви подивіться, це не тільки суботник по здачі макулатури. Сьогодні це не волонтерський рух, коли збираємо, горе прийшло до нашого студента, і ми збираємо сьогодні кошти йому на операцію. Сьогодні продають, реалізовують розсаду ранньої капусти. Наші студенти, а з обліковими книжками наші економісти, наші бухгалтера, наші менеджери. Так само вони зважують сьогодні макулатуру. Тобто в себе, в роботі, в поєднанні науки, освіти і практики, ось сьогодні ми ще раз демонструємо. А який сьогодні на крапельному зрошенні закладений сад? І сьогодні коментарі, як обрізати сад. Ми цьому вчимо, ми не цураємось, ми не тільки даємо вищу класичну європейську освіту бакалаврів, агрономам і механікам, але ми даємо і робітничу спеціальність того ж садовода. Може, навіть сьогодні в цей час ще не витребуваних наших всіх спеціальностей, хоча ми ренесанс відчуваємо, відродження сьогодні технолога і полів, і ферм, і взагалі до села, але він сьогодні може робітничою спеціальністю гарно обрізати сад і заробити кошти. Мета ж то кінцева – це якість і стандарт людського життя, як підвищити, як заробити, щоб вони як газди могли сьогодні утримувати свою сім'ю. Тому ось на всіх цих імпровізованих площадках чи конкурс, який ми зараз на площадці присутні, на кращого механізатора, на кращого водія, ми показуємо, що в нас повнокровний йде процес. Повний раціон того, що ми повинні відповідно до державних стандартів дати нашому студенту. Це не тільки якість знань, це не тільки навчальні плани і програми, це і практика наяву, поєднання саме ось життя кожного студента. Микола Михайлович, і наявна хороша матеріально-технічна база сприяє тому, щоб і розширювати спеціалізацію вашого вузу. Так, ми йдемо поступово, щоб саме сформувати у нас, як ми кажемо, на Крошинській губернії, на Крошинському мікрорайоні класичний європейський коледж. Тому ми будемо з рік до року додати і відкривати бакалаврські спеціальності, не втрачаючи робітничі спеціальності того ж автослюсара, того ж механізатора, того ж водія, того ж садовода, про що я казав. Але будемо відкривати. У нас перспективи відкриття бакалаврської кафедри на відділенні електрофікації. І у перспективі будемо далі осучаснувати, модернізувати. Викликати буде життя, що потреба треба буде. Ми повинні динамічно і адекватно реагувати на виклики життя, дати те, що сьогодні потребує в той чи інший час. Це одна із найголовніших завдань, я вважаю, і нашого навчального закладу, щоб діти на вітер не готувались, щоб діти були готові до реального, жорстокого, на жаль, сьогодення, щоб вони могли віднайти себе, і відчувати себе впевнено до тих вимог, яке сьогодні потребує виробництво. Технологічні процеси, бізнес, або, як ми кажемо, товаровиробник. Ось така мета, ось таке завдання сьогодні і у нас перед нашим педагогічним науковим колективом, саме в поєднанні теорії,
науки, освіти, практики і готувати наших спеціальностей. Чого тут тільки не було, починаючи від шашликів, тістечок, бутербродів і до запашної юшки. Випускника свого із Коростишева привезла. Ну, конкретно остаточно не визначилися, але я думаю, що сьогоднішній день багато в чому допоможе обрати те, що дитині буде до душі. Зараз він пішов на тракторі, хоче прокататися. Ну, азит такі певні має, але я думаю, що в наш час такі спеціальності, які тут пропонують, актуальними і з працевлаштуванням потім у дітей не буде особливих таких, я думаю, проблем. Аби було бажання працювати і трудитися на землі. В родині хтось є хлібороб, який працює? Є. Є з кого брати приклад і я думаю, що все буде добре. Тобто на відділення механізації? Думаємо так. Головний аспект на відділення механізації, але маса вражень сьогодні, дуже гарна підготовка, дуже все продумано. Я думаю, ну, можливо, будуть якісь ще зміни, але ми вже впевнені на відсотки 80. То, в принципі, багато в чому допомагають такі заходи. Навчальний процес у коледжі здійснює колектив однодумців, у складі якого 130 викладачів та майстрів виробничого навчання, що об'єднані у 12 циклових комісій. У навчальному процесі використовуються інноваційні, педагогічні та інформаційні технології. Ти приїхала сюди на день відкритих дверей у коледж? Да, поступати на агронома. Ти вже визначилася конкретно? Так, да, я ще з початку года, як почала вчитися в 9 клас, перейшла, то зразу сказала мамі, що йду на агронома. В родині хтось є, який працює на хліборобській ниві? Немає. Ну, працювала бабушка раніше, а так ну, немає. А чому саме визначилася, що на агронома? Ну, мені більш категорія така підходить, і я люблю більш сапати, за городами дивитися, і таке, за квітками, за деревами. У мене вдома цілий сад квіток і дерев всяких. Я за ними дивлюся, мені це подобається, це моє хобі. У навчальному процесі коледжу використовуються елементи кредитно-модульної системи, комп'ютерні технології, інтегровані заняття, технології кооперативного навчання, самостійно-пошукової та дослідницької роботи. От що ви зараз пояснювали своїм студентам, абітурієнтам? Як підніматися на опору правильно? Це мої студенти-випускники теж, вони об'ясняють, теж мої випускники. Це тут ми теж монтуємо ТП. Зараз монтували, зараз знімаємо. Як показовий стенд. Як абітурієнтам подобається? Ну, я думаю, що так, тому що ажіотаж. Ажіотаж. Всі пробують, всі хочуть попробувати. Колектив і студенти коледжу постійно беруть участь у міжнародних всеукраїнських та обласних семінарах, конференціях, виставках. Тут потужна навчально-матеріальна база. За останні роки побудовано навчальний корпус на 900 студентів, стадіон, спортивні майданчики, гуртожитки, навчальні полігони для спеціальностей та багато-багато іншого. У рамках Дня відкритих дверей було також проведено майстер-клас із розпису писанок, малювання, виставки ляльок-мотанок, що викликало неабияку зацікавленість у присутніх. Тут потрібно, мабуть, одне бажання, тому що ну, світ ляльки-мотанки дуже-дуже цікавий. Він сягає в глибину віків, десь 1005 років назад вже робили ляльки-мотанки. Звичайно, вони не такі колоритні, не такі яскраві, як сьогодні, але це наша історія, це наше відродження наших українських традицій. І лялька-мотанка дуже сьогодні популярна, присутня і на ринку. Це гарний сувенір, це гарний подарунок, це гарна ігра. Якщо раніше мами виготовляли самі і якби брязкальце іграшкою, яка би забавляла дитину, і те, що сьогодні називається пустишка, дитині дають просто резину, обманюють дитину. А раніше робили пустишки із фруктів, із хлібчика, і дитинка привчалася якби до природнього і самого-самого дитинства. Ляльки, вони дуже захвачують, вони приваблюють, вони дають відпочити і
людині, мабуть, і душі, і такий от душевний спокій отримуєш від виготовлення самої ляльки-мотанки. Про ляльку-мотанку можна говорити багато. Це тут представлені на виставці оберегові лялечки-мотанки. Отака лялечка – це лялечка-подорожниця. Це лялечка, яка бралася в дорогу з собою. Дружини, мами виготовляли своїм синам, чоловікам, коли вони йшли в дорогу. Голівка в лялечки якби схована в голівці горішок, символізує людський мозок, щоб завжди подорожній вертався додому. У вузлику пшеничка, пшеничка, хліб, добро, коли сказали, те, що він завжди був в дорозі ситий. А ручки зімкнуті, щоб ніяка негативна енергія не поступала, а позитивна не виходила із подорожнього, щоб завжди, хто є в дорозі, повертався додому. Крім того, у вузлики ще клали ниточку. Ниточку – це доріжка додому, яка вела подорожнього. Отака лялечка називається «На щастя», «Жіноче щастя», «Жіноче дівоче щастя». Лялечка сама яскрава, гарненька, але суть в тому, що в неї довга така коса. Якби жіноче щастя заключається в косі, бо колись на Україні казали, як, що гарна коса, то жіноча краса. А в даному випадку, щоб життєва стежинка в жінки, у дівчини, в жінки була така гарна, рівненька, як оця коса у цієї лялечки. Ангелочок, ангелочок – це оберіг духовності. Якщо от благополучниця – це те, що дає благополуччя, достаток в домі. Це забезпечує душевний спокій, благополуччя, забезпечує от, світ, духовний світ людини. Виставка робіт із полімерної глини теж захоплювала своєю витонченістю, оригінальністю і неповторністю. Для мене це як пісня. Я в полімерну глину влюбилася. Влюбилася із, ну якось ми поїхали з сестрою в Трускавець і побачили вироби львів'янки Василини із глини, чеської глини. Але вони дуже кусалися і мені хотілося все купити, все хотілося. І я вирішила, що я буду займатися цим. З інтернету я брала майстер-класи, експериментувала. Ну, для мене це віддушина. Я це люблю. Складно зробити отаку картину? Ну, отаку картину і таку картину я робила десь місяць. Це моя перша картина. Оце. Це перша картинка. Я її теж дуже довго робила. Робиться це манікюрними ножницями і зубочисткою. З глини? І з глиною, так. Да. Глина запікаємо, фімо. Зараз вона дуже дорога, то я вже перейшла на нашу українську глину. Вона теж непогана. Головним завданням педколективу коледжу є виховання у молодого покоління громадянської свідомості, духовності, професійної і правової культури. У нас все є від європейської класичної університетської освіти. Бакалаврати на агрономах. Наслідуючий рік, ми переконані, будуть, відновимо, в нас було 18 років, ми загубили механіки і кафедра електрифікації. Три, які отримують класичну освіту, не молодшого спеціаліста, не техніка, а отримують бакалаврат. Я думаю, що ви розумієте, про що я кажу. Це про ті дипломи вищого освіту, які у ваших батьків спеціаліст записано. Ви знаєте, що зараз буде бакалавр і магістр. Магістр відсоток невеликий 10-15%, а бакалаврат буде такий. Ми відкрили на базі нашого коледжу декілька університетських, в тому числі по газопостачанню Київського університету будівництва. І продовжують наші студенти тут вчитись. Тут у нас податкова академія, економісти можуть продовжити навчання в податковій академії, отримати саму класичну освіту. Ми сьогодні відкриваємо інші спеціальності, в тому числі від Ровенського університету, де ви можете продовжувати навчання і по обраним ваших спеціальностях. І ми ставимо за курс, ми ставимо собі за планку ось тут навчальному закладу зробити європейський тип класичного коледжу, де ви могли б отримувати не тільки робітничу спеціальність. Я хотів би сказати, якщо ви обрали механіка, ми обов'язково даємо права водія, ми обов'язково даємо права тракториста, слюсара, бо ми кажемо, інженером можеш ти не бути, але водителем ти об'язан. Зрозуміли мене, так? Да? Так само, агрономом можеш не бути, але садовода диплома вручим, научимо обрізувати сад. Підеш в найми до приватника на дачу, на будинок, будеш вміти обрізати, будеш займатися і заробляти кошти. Не буде інженер
електронік з тебе, значить буде що? Електрик з робітничою спеціальністю, з хорошим висококваліфікованим розрядом і так далі. Тому у нас заключені договори. Ми самостійні, ми не входимо ні в який один університетський центр. У нас угоди підписані сім'ю університетами. Ми ще раз повторюю, юридична особа, ми самостійні і приймаємо самостійне рішення. У нас покупці, і це студенти чують, сьогодні їдуть з цього світу купляти дітей. А ми робимо все для того, щоб не пов'язатись до одного, щоб створити умови, і діти могли на державному замовленні отримати і вищу класичну освіту і так далі. Тому ось такий у нас вибір, отакий у нас рефрен, ось такий у нас крен у підході з студентами. А завершився цей захід врученням почесних грамот та подарунків переможцям олімпіад та конкурсу «Кращий механізатор».